Доброго ранку, шановні українці! Вітаю з Днем Знань, 1 вересня. Хто рано встає, тому Бог дає. Тому, незважаючи на всі заклики в інтернеті не йти в школу, я йду в школу. На свою рідну Чернігівщину, де чекають люди. Тому що знання і здоров'я – це ключове, щоб бути успішними в сучасному глобальному світі. Нашим українським дітям треба знання і здоров'я. Тому я вітаю всіх ваших діточок і батьків із святом 1 вересня. Бажаю всього найкращого. І зробимо все, щоб українські школи не закривали, а відкривали. Тому що, як казав німецький канцлер Бісмарк, хто не фінансує школу, той фінансуватиме тюрми. Я хочу, щоб ми фінансували школи, освіту наших дітей і фактично майбутнє. Бо чим глибші знання, тим краще майбутнє. Успіхів, до зустрічі і святом!